Ми повинні, ну українська влада, якщо б вона була українською здоровою, повинна була подвоїти свої зусилля в виконанні всіх необхідних кроків для реформ, там, змін для того, щоб стати ще на крок ближче до альянсу. Натомість ми бачимо так: от чергова черговий зрив конкурсу по спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Хоча ті самі річні національні програми під егідою Україна НАТО прописано цілий розділ із завданнями і, і мета. Щоб забезпечити безперебійну діяльність антикорупційної інфраструктури завтра. Мали би бути вже мав би бути відбір, фінальна стадія відбору на керівника САП, це взагалі ціла епопея з тим, як проводився конкурс, який був було зірвано. тепер зірвано ще й ось цей фінальний етап призначення керівника сьогодні, окружний адміністративний суд Києва імені Вовка фактично скасував проведення. Цього проведення відбору і, взагалі, порядку проведення до речі, про те, що потрібно відібрати керівника, говорили і наші західні партнери, зокрема Сполучені Штати. Бо про це наголошував президент Байден, коли Зеленський відвідував штати і. Він нібито погоджувався з тим, що потрібно зробити такий крок. Зрештою, Зеленський нібито вважає, що потрібно ліквідувати Оаск. Правда, його цей так званий невідкладний законопроект вже лежить без жодного руху понад півроку. Тому, як ми бачимо, не поспішає він такий вигідний йому і Єрмаку суд ліквідовувати. А суд продовжує шкодити державі на сайті ОАСКУ текст, де нам повідомляють про те, що Оаск взяв і скасував порядок. І саме власне, прийняття рішення щодо керівника САП. Це прокументар Віталія Шабуніна, очільниця посольства США, відвідає завтрашнє, мало би, фінальне, відвідати засідання комісії з обрання керівника САП і компанію її складуть колеги з посольств ЄС, Британії. Та Канади Зеленський Єрмак роками ОАСКУ таки знесли порядок проведення конкурсу на керівника САП, і про те, що він також зазначає, що Павло Вовк він би не пішов на це, скоріше за все, без особистої гарантії від Зеленського і Єрмака. Бо когось із них в чому зараз проблема? Проблема в тому, що з одного боку. Ми не бачимо з вами якогось дуже чіткого плану, алгоритму, озвученого владою щодо якби, найбільшої проблеми, яка зараз є перед Україною, питання ну, загрози російського вторгнення. Тобто, американське посольство видає гарячу заяву, яка звертається до своїх громадян, що будьте обережні, можливо, російське вторгнення. так? Сьогодні ж теж саме посольство робить ретвіт, там поширює найактуальнішу таку дослідження за застосуванням супутникових знімків і всього іншого, яке показує, що це, це, ці, значить, російські окупаційні, не дай Бог, майбутньому, формування, тобто росіяни готуються реально вже до активних дій. Росія протягом трьох днів на дуже високому рівні з уст Міністерства закордонних справ, і їхніх чиновників, говорить, що вони готові вдатися уже до дій, до активних дій, як вони кажуть, за створення контрзагроз Заходу, тобто вже активних дій. Росія говорить про переміщення, ймовірне переміщення певних ракет, в тому числі ядерних озброєнь, там до Білорусі. Українська влада в той самий момент, коли все це відбувається, так починає там, бліять, там на мекати про те, що не треба дуже різко говорити ні путіну. Що все-таки треба щось там якось знайтися в нормандському форматі. Так, в той самий час українська влада просто б'є по неймовірно по репутації України серед цілого світу. І ця ситуація з САП спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Ну просто це ну, теж диверсія. Сьогодні була заява. З'явилася зранку, що від імені послів Великої Сімки, які сказали, що вони будуть присутні самі персонально. Планували бути присутніми під час проведення цього конкурсу завтра, тобто, уявляєте який рівень довіри в Лапках до українського керівництва з боку західних партнерів, так і після вже цієї заяви та пофігу плювати всім їм на ці міжнародні зв'язки, з'являється це криве рішення, яке розглядалося в закритому режимі, написано заднім числом одним з колишніх набушників, які не пройшли в там черговий етап відбору цього конкурсу. І от вже після цих заяв з'являється, тобто удар по міжнародній підтримці.